Привіт усім! Сьогодні хоч і неділя, але кухню ніхто не відміняв. Так от, я добралася до свого чайника, вже дуже брудного, і вирішила його почистити. Ось і від накипу, тут може погано видно, ви подивіться. Ось цим засобом від компанії Pharmacy для накипу та іржі. Перелила я його спеціально ось отакий розпилювач, щоб так економніше використовувати. І хочу показати вам, почну розпилювати, як я його відчищу, цей чайник, за допомогою цього засобу. Розбризкую спочатку зовні, а тепер всередині. Так, може вам не чути і не видно, але тут він зразу шипить. Вступає цей засіб в реакцію з накипом. Так, погано видно. І так, трошки зусиль і мій чайник сяє. Погляньте. Зовсім немає накипу. Я напшикала, налила, зачекала хвилин 10, трошечки йоршиком потерла і все. Як новий. Подивіться, навіть дно відчистилось. Ось цим засобом для накипу та іржі від Pharmacy рекомендую. Тут літра, він йде концентрований, його можна розводити, але так як для накипу, то я думаю, що потрібно брати концентрований. Літра концентрованого цього засобу 89 гривень.